Нарешті Владислав дочекався нас, ми приїхали, забираємо його в свою така ось обітель людей, здравих і дієздатних, благочестивих чоловіків і жінок. Слава Богу, що ти є з нами, вже нарешті на свободі. Як дихання свіжого повітря? Набагато краще. Ти... Мені нема чим дихати. Ну так, ти дочекався, коли випустили тебе сьогодні? Буквально... Ага, ясно, розумію. Так що це, ну, я просив його, що кажу, чи пів години ми будемо. Він каже, добре. Тарас цей Орішка казав те саме, я передав і все так далі. Слава Богу, що ти вже з нами. Хочу подякувати всім тим, хто підтримував мене морально, емоціонально, як то кажуть, і всім людям, котрі допомагали з коштами, збирали. Дуже вам вдячний, безмежно. От. Слава Богу, що я на волі, тому що свій захист тут, в тюрмі, планувати і його, як то кажуть, готувати, це неможливо. Якщо є можливість у вас зібрати заставу, збирайте. Тому що просто неможливо. Тут мені півтора місяці майже несуть цивільний і кримінальний кодекс, щоб ви розуміли. Я написав заяву, щоб мені видали їх, але ніхто навіть не видав цього. Тут просто, ну... Жахливі умови, ясно. То старайтеся вийти на волю, щоб строїти свій захист іменно з волі. З волі, ясно. Все, дякую. Дякую. Слава Богу, що ти з нами. Все, дай Боже, щоб ти вже тут більше ніколи не був.